Прогноз погоди на 20 жовтня. Четвер. Схід сонця – 7 година 16 хвилин. Захід – 17 година 56 хвилин. Місяць у близнюках. Раку. 21 місячна доба. За народним календарем 20 жовтня відзначається День пам'яті Святого Сергія. У народі цей день називали Сергій Зимній або Зазимки і казали «Сергій зиму починає». Якщо сніг випаде, коли дерева ще не скинули листя, то він скоро розтане. Якщо земля цього дня снігом вкривається, то до Матрони 22 листопада зима на ноги стане. А ось якою буде погода 20 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 20 жовтня 2016 року у Миколаєві та області весь день буде хмарним, без опадів. Вітер східний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 770 міліметрів тутного стовпчика. Вологість повітря – 63%. В Миколаєві нічна температура – плюс 3 градуса, а в день – 8 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 1,5, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 8-9 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Будьте здорові!